Більше про наших олімпійців та очікування від змагань розпитаю очільника Міністерства молоді та спорту України Матвій Бідний. Долучається до нашого ефіру. Пане Матвію, вітаю вас. Доброго дня. Отже, 140 спортсменів – це найменша українська команда за всю історію літніх змагань. А розкажіть, де готували наших спортсменів, як відбувалися збори і для якої команди це було організувати найважче і чому? Ну, я хочу сказати, що 140 спортсменів в умовах повномасштабної війни, я не думаю, що будь-яка інша країна може сьогодні мати такий результат. Ми знаходимося дійсно в безпрецедентній ситуації, і кожен з наших 140 спортсменів, він вже герой, він вже пройшов дуже велике випробування на шляху до Парижу. Ми пишаємось нашою збірною. Одразу після початку повномасштабного вторгнення велика частина наших спортсменів була змушена виїхати за кордон. Ми дуже вдячні нашим закордонним партнерам, міжнародним спортивним федераціям, країнам Європи, зокрема, за те, що прийняли наших атлетів. Але з часом всі фактично повернулись додому, переважна більшість здійснювала підготовку в Україні. Незважаючи на те, що це пов'язано із постійним ризиком, із незручностями, пов'язаними з обстрілами, коли доводиться переривати тренування для того, щоб там піти в укриття, коли немає світла в залі, коли холодно в басейні, коли або немає елементарного кондиціонування. Тобто, як і кожен українець, сьогодні наші спортсмени перенесли нас на собі всі ці тяготи війни, і сьогодні всі вмотивовані, всі бажають продемонструвати найкращий результат в славу нашої рідної України. З ким було найважче? Ну, складно сказати. Звісно, що є ті види спорту, які потребують великого обладнання, веслування, до прикладу, да, і ця логістика завжди пов'язана із ще додатковими якимись ускладненнями. Я б сказав, що фактично на останньому етапі все пройшло достатньо в штатному режимі, за виключенням тих речей, про які я вже казав. І, ну, звісно, що, знову ж таки, до найближчого аеропорту більше 1000 кілометрів, і доводиться, ну, власне, кожен спортсмен, коли готується до змагань, якщо там добу поїздом їхати або машиною, це теж дається в знаки. Не зважаючи на це, всі край позитивно вмотивовані, налаштовані, всі готуються до своїх змагань і готові показати найкращий результат. Давайте трошки детальніше про дисципліни поговоримо. Де будемо представлені найширше? Ну, знову ж таки, ми взагалі представлені в 27 дисциплінах. І, ну, якщо говорити найширше наше представництво, ну, буде, наприклад, 26 атлетів в легкій атлетиці, 9 атлетів в стрибки у воду. Дуже широко представлена наша команда і спортивної боротьби. Ну, футбольна наша команда, зрозуміло. Достатньо непоганий, потужний склад. Очікуємо кращих результатів від них. Отже, за кілька днів до церемонії відкриття Олімпійських ігор 24-го року в Парижі, яка відбудеться вже завтра, компанія Грейсноут оприлюднила свій остаточний прогноз щодо віртуальної таблиці медалей цьогорічних ігор. З огляду на наявні дані про результати ключових світових континентальних змагань, починаючи з літніх ігор 20-го року в Токіо, Грейсноут спрогнозувала кількість золотих, срібних, бронзових медалей для країн-учасниць і спортсменів на іграх. Оцих, що зараз будуть. Так от, ми там 19-й. На який результат ви очікуєте? Ми від кожного нашого атлета очікуємо найкращого виступу. Олімпійські ігри – це такі змагання, коли кожен може перемогти самого себе, вийти за свої межі і показати екстраординарний для самого себе результат. Тож, я не думаю, що варто так прогнозувати. Олімпійські ігри – це зовсім інші змагання, і тут зовсім інші чинники працюють. Тут кожен мотивований, як кожен з наших атлетів зможе впоратися з собою, підвестися до змагань, налаштуватися і викластися по повній, буде залежати результат. Я думаю, що ми можемо розраховувати і маємо вболівати за кожного з них. І будемо продовжувати вболівати. Трошки по організації хочу вас розпитати. Багато хто говорить про безпеку на цих Олімпійських іграх. А що розказують наші атлети? Як їм взагалі організація цих змагань?
Ну, завдяки зусиллям організаторів всі наші атлети почуваються в безпеці. Дійсно, дуже багато заходів, безпекових заходів. Дуже складно пересуватися містом сьогодні, тому що фактично все перекрито. І ну, бачилися сьогодні з деякими атлетами, вчора розмовляли з ними по відеозв'язку. Президент вчора робив звернення, робив зустріч з атлетами. Всі позитивно налаштовані, всі посміхаються, всі очікують на старт. А чи відома остаточна кількість російських спортсменів, які будуть представлені на Олімпіаді? Це буде 15 російських і 16 білоруських спортсменів. А скільки відмовилось від участі саме російських спортсменів? Якщо не помиляюсь, близько 40 росіян відмовилось. І близько 7 атлетів з Білорусі. Навіть ті нейтральні атлети, так би мовити, які будуть представлені на цих іграх, їм фактично буде заборонено взагалі висловлювати, звідки вони приїхали. Ну, вони будуть позбавлені будь-якої ідентичності, будь-якої ідентифікації. Пане Матвію, я вам дуже вдячна, що ви знайшли час долучитися до нашого ефіру. Нашим спортсменам лише перемог, гарного настрою і мотивації. Це був Матвій Бідний, очільник Міністерства молоді та спорту України. Дякую.